Чортків'янка Наталія Дмитрів ініціювала акцію, щоб привернути увагу до насильства над тваринами. Вона студентка коледжу в Івано-Франківську. Каже, зараз разом з одногрупниками проходять літню практику, і одним із завдань є намалювати птаха. Навчаюся в коледжі університету Короля Данила на творчій спеціальності дизайн. Якось я сиділа в тіктоці, гортала рекомендації, натрапила на відос, там, де чоловік чинив насильство над твариною, зокрема над павичем. Я закликала своїх одногрупників намалювати павича і висловити своє невдоволення щодо вчинку чоловіка і закликати вас бути проти насильства над тваринами. Ось це відео, яке побачила дівчина. За жорстоке поводження з тваринами щодо чоловіка поліцейські відкрили кримінальну справу. До цієї акції долучилась і Юлія СВУ з міста Калуш Івано-Франківської області. Для початку ми схематично зобразимо нашого павича, щоб у подальшому нам його легко було замальовувати фарбами. Отож, спочатку ми пропрацьовуємо легеньку голову, наше туловище, хвіст та наше пір'я. Зараз на палітрі я змішую кольори, які у подальшому мені знадобляться для роботи. Отож, я беру жовтий колір, який змішую з синім, щоб отримати зелений, яким я буду пропрацьовувати пір'їнки. На останньому етапі роботи я допрацьовую бліки та чекаю висихання роботи. Окрім студенток, до акції долучились жителі Чорткова. Серед них Анастасія Джулінська. Вона зробила аплікацію із павичем. Я вважаю, що люди, які коять злочини проти братів наших менших, мають нести за це повну відповідальність у суді, тому що це є аморально. У моїй роботі невеликій аплікації червоний фон за павичем символізує небезпеку, яку несе суспільство для тварин, а сам блакитний павич символізує безпорадність, смуток та незмогу захистити себе від цього самого суспільства. Діана Ярошенко, новини на Суспільному. Тернопільщина.